Один з найкращих варіантів відсвяткувати Геловін – зануритися у відеоігри, які багаті світами з моторошною атмосферою. Варіантів безліч. Бігати з друзями або випадковими гравцями в багатокористувацьких горорах на кшталт Killing Floor 2 або Dead by Daylight, виживати в Don't Starve або проходити сюжетні жахи на кшталт Сома, Alien Isolation, Alan Wake, Silent Hill або Resident Evil. А ось саме затишних ігор з геловінським елементом не так вже й багато. У цій добірці в першу чергу розглянемо саме такі ігри з ліхтарями Джека та іншими відповідними атрибутами, де багато гарбузів, павуків, кажанів та осінніх кольорів. Обидві частини Costume Quest випустила компанія Double Fine Тіма Шейфера, якого таки хочеться називати Тімом Бертоном від світу відеоігор. У всіх іграх його студії схожий стиль з дивакуватими персонажами та моторошними, але водночас затишними локаціями. Наприклад, Grim Fandango – це теж файний варіант, щоб пограти в найближчий час. Це чудова пригодницька гра з цікавою історією та харизматичними персонажами. Або ще можна пройти дві частини психонавтів. Вони добре працюють на Steam Deck, особливо друга. Тут хоч і немає явної геловінської атрибутики, але доволі підходящий загальний шарм з гротескними персонажами. А ось перша та друга частини Costume Quest від Double Fine – це головні ігри нашої підбірки. Адже в них буквально розповідається про Геловін. Тут ми з персонажами одягаємося в улюблені костюми, гуляємо по святковому оточенню, лупцюємо гарбузи, збираємо солодощі, прокачуємося, боремося в уявних образах з монстрами та виконуємо різні завдання. Декілька років тому вийшла непогана геловінська гра Pumpkin Jack. Чогось подібного доволі довго не вистачало, щоб зануритися напередодні свята. Це простий, але атмосферний 3D-платформер, який нагадує культову Medieval. Скоріше за все, нею Pumpkin Jack і надихався. Medieval також обов'язково варто грати на Геловін, якщо маєте PlayStation. Можливо, колись дочекаємося і в Steam. Звучить і виглядає Pumpkin Jack як ідеальна гра до гарбузового свята, хоч і сприймається на перший погляд як щось типове та посереднє. При цьому тут і геймплей непоганий, є кілька типів нескладних головоломок, різна зброя та колекційні предмети. І навіть є битви з босами, свого роду Dark Souls для маленьких. Про Night in the Woods вже розповідалося в осінній підбірці. Це файна сюжетна гра про антропоморфну кішку Мей та пригоди з її друзями у провінційному містечку. У цій історії є чимало актуальних думок про життя молоді, тут живі персонажі та класні діалоги. У Night in the Woods вражаючий арт і сеттинг атмосферної провінції. Гра ідеально підходить до Геловіну. Тут осінній вайб та саме свято посеред гри. В Oxenfree теж мінімум ігрового процесу і дуже класні діалоги. Це щось типу Stranger Things про підлітків та надприродні події. Те, що треба до Геловіну. Гра працює всюди. В неї навіть можна пограти з додатку Netflix на телефоні. Limbo Inside та серія Little Nightmares – це моторошні платформери, де немає діалогів чи якихось текстів. Все вивчається через оточення. Кожна така гра доволі коротка, тому можна пройти за один вечір. І всі вони оптимізовані під деку. Дуже мила і водночас трагічна та лякаюча інтерактивна історія про маленьку дівчинку з багатою уявою, яка вирушає в пригоду повну таємниць і неприємностей. Little Miss Fortune проста, але симпатична та атмосферна гра на вечір. І звичайно ж тут також є Геловін з усією необхідною атрибутикою. Також можна спробувати попередню гру авторів, більш кріпову Friend Ball. До того ж дія обох ігор розгортається в одному всесвіті. Batman Arkham Knight різняється від згаданих вище геловінських інді, але до свята цей варіант чудово підходить. Тут похмурий вайб, відповідні злодії та заворожуючий готем декорація Геловіна, які гравця занурюють вже з перших кадрів. Ще з подібних похмурих ігор одразу згадується Bloodborne. Неймовірна гра з готичною та лавкрафтівською атмосферою. Все ще один з небагатьох солідних консольних ексклюзивів. Сподіваємося, скоро отримає ремастер та вийде на ПК. Також не варто забувати, що у ваших улюблених онлайн-іграх проходять тематичні івенти. Наприклад, в Overwatch та Rocket League щорічно щось таке відбувається. В Red Dead Online є декілька сюрпризів, а цьогорічна Harry Potter Quidditch Champions святкує сезон жахів з новим полем та особливими нагородами. Діліться в коментарях, в яких іграх полюбляєте проводити Геловін.
особливо якщо це моторошні та затишні пригоди напередодні свята, на кшталт згаданих у нашій добірці.